хочеться зупинитися на одному футболісті, який забив гол у матчі Шахтар Ворскла. Це Давид Хочелава. І після матчу наш кореспондент запитав його про Динамо. Чи вболіває він за Динамо у Єврокубках? І давайте послухаємо про його позицію. Я завжди радий, якщо українська команда виграє в Єврокубках іменно. І сьогодні буду болеть за Зорю і за Динамо, як буду болеть за Україну. Фу, Маріуполь. І за Динамо теж в Єврокубках? Ну, звісно, це престиж України, це очки ті ж. І просто приємно, якщо Україна набирає очки, вже дві команди або три команди будуть виходити в Лігу чемпіонів і представляти Європу.